Шановний професор Кріс Чапел, шановні члени урологічної спільноти Європи, я професор Лісовий, президент Асоціації урологів України. Я сьогодні звертаюся к вам від свого імені, від імені віце-президента, багаторічного президента професора Вазіанова, від імені секретаря нашої асоціації професора Шуляка, які знаходяться зараз у місті Києві і працюють в лікарні. Особисто я знаходжусь в місті Харкові, в своїй клініці, де працюю вже декілька десятків років. Одної з найпотужніших клінік нашої країни, яка має ліжковий фонд більше 400 ліжок. І ми сьогодні всі тут працюємо. Перш за все, я хочу виразити вам щиру вдячність за вашу підтримку, за ваші листи, які ви надіслали, за те, що ми відчуваємо підтримку європейської спільноти урологів. Але у нас дуже складний час. Сьогодні ми працюємо тут, живемо в клініці. Наші співробітники живуть по декілька тижнів вже 7 діб йде війна, страждають наші мешканці, мирне населення, міст і містечок нашої країни. Ми ніколи не розраховували на це. Сьогодні ми надаємо допомогу всім, і перш за все нашим мешканцям наших міст, як в Києві, в Харкові, в Полтаві, в Кривому Розі, у Львові, Сумах, Маріуполі, Херсоні, Запоріжжі, Миколаєві, Одесі і інших наших містах, де працюють наші члени і ваші члени Урологічної асоціації Європи. В нас зараз багато хворих, людям нікуди дітися, тому що дома, їх будівлі розбомблені. В нас постійні авіанальоти, бомбардування, артилерійське ракетне бомбардування. Особисто в мене і в моїй родині вже пошкоджена наша будівля і немає можливості жити в квартирі. Тому в нас в клініці, ми вам покажемо ці кадри, живуть наші співробітники з сім'ями, з малечею, з маленькими дітьми і не уходять зі свого посту. Я вже 3-ю добу роблю спроби записати це звернення, але позапрошлу ніч у нас було нищівне бомбардування. В нас загинуло 21 мешканець нашого міста. В нас поранено більше 100 мирних громадян. На операційному столі від ран погибла 15-річна дівчина. Сьогодні вночі теж було бомбардування в місті Ізюм під Харковом. Загинула сім'я з 2 малолітніми дітьми. Ми працюємо і будемо працювати. Нам дуже важлива ваша підтримка, знати, що ви нас підтримуєте, знати, що ви використовуєте всі свої можливості, не тільки як медики, а як активна спільнота Європи, для того, щоб ми прохаємо одне, перекрити нам небо, щоб нас не бомбардували. Ми вам покажемо зараз, я веду цю запис, а в нас йде бомбардування, артилерійське бомбардування, може ви чуєте чи ні. Но ми вам покажемо, як палають і димлять
житлові будинки мирних жителів. Це не військові об'єкти. У нас сьогодні пошкоджений і горить такі військові об'єкти, як оперний театр, філармонія, університет, художній музей і інші, житлові будівлі. Все це ми чуємо, що йде прицільне бомбардування по військових об'єктах. Але наші мешканці не можуть дістатися додому, тому що в них його вже нема. Не можуть дістатися больні, хворі з діалізу, тому що ці хворі не можуть отримувати амбулаторний діаліз. Ті, хто прорвався до нашої лікарні, вони тут живуть. Нам треба забезпечувати їх їжею, битовими послугами. Нам надають допомогу наші підприємці, які виробляють їжу для того, щоб їх тут розмістити і годувати. І все це, і наші співробітники, наші сім'ї працюють і живуть тут. Ми дуже вам вдячні і просимо підняти всі можливості для того, щоб було припинено бомбардування наших міст, наших мирних мешканців, наших людей не вбивали, які не воюють, які хворі і не можуть отримати повноцінну медичну допомогу. А для того, щоб її надати, наші медсестри, наші лікарі, наш медичний персонал живуть тут, у клініці, зі своїми малолітніми дитинами, для того, щоб не уходити від хворих, можна було оперувати і оказувати допомогу. Ще раз висловлюю вам щиру вдячність і надію на те, що ви зможете зробити певний вплив на те, щоб європейська спільнота, європейське керівництво змогло добитися, щоб нас не бомбардували, не гибли мирні мешканці і не тікали таким вимушено в інші міста, де вже, я розумію, в Європі йде наші біженці. Люди біжуть не з того, що вони хочуть збігти до вас, вони хочуть збігти від війни. Вони всі хочуть залишитися тут і жити мирно. Тому ще раз висловлюю щиру вдячність. Я вибачаюсь за те, що в такому ось, може, такому емоційному стилі повторююсь, але я сиджу і чую, як рвуться ракети в наших житлових кварталах. Дякую вам за підтримку і сподіваємося на ваші активні дії по впливу на ваші власті, на ваші правительства, на ваших президентів, щоб ми змогли, мешканці і хворі, перебувати під мирним небом. Дякую вам. Шановний професор Кріс Чапел, шановна урологічна спільнота Європи, я вибачаю, що ми це звернення перериваємо і записуємо фрагментами, тому що йде артилерійське ракетне бомбардування. Я хочу тільки сказати, що тут, на сході України, де я знаходжусь, і де наші сусіди хочуть звільняти від якихось нацистів, ми їх тут не бачимо. У нас свободно, я могу говорить и по-русски, свободно говорят на всех языках. У нас в клинике работают русские, працюють українці, армяне, євреї, азербайджанці,
и никогда у нас нет никаких недопониманий. Весь наш коллектив работает слаженно, и также работают колективи у всіх куточках нашої країни, у всіх клініках нашої країни. Ми зараз отримуємо медичну допомогу від різних країн. Ось саме сьогодні отримуємо від Чехії медичну допомогу, отримуємо кожен день від інших країн. І хочу сказати, що наші хворі мають і їжу, і ліки, але серед них багато поранених і, на жаль, є втрати. Но разве это военный объект? Наша станция переливания крови, которая подверглась ракетному удару, и во время сдачи крови ранено 3 донора и погиб 1. Пошкоджена наша обласна дитяча лікарня, де в нас були 12 дітей на ІВЛ в реанімації. І тільки завдяки генератору підтримували їх життя, тому що на цю лікарню було зброшено ракету і не було електричного струму. І це проходить кожен день. Кожен день в нас втрати мирного населення. Тому я ще раз хочу вам наголосити, що в нас населення живе спокійно, ніхто нас не примушував ні до чого. І нам дуже-дуже дивно, що сьогодні наші колеги з Російської Федерації, ми не чуємо їх голосу. Ми чуємо голос кожного з вас, кожного європейця. І те, що в нас наші люди отримали, це факт дуже серйозний. То, що окрім армії, всі, хто мог піти в тероборону, в нас був відповідний закон підписаний про вільне володіння зброєю. І в нас і мисливці, і мешканці отримали зброю, і сьогодні саме вони не бюлетнями, вони своїм життям сьогодні голосують за свій європейський вибір, за те, що ми разом. І тому я хочу сказати, що починається з нас, але ми всі разом. І ми чекаємо на вашу не тільки медичну, а і соціальну, політичний вплив для того, щоб зупинити це безумство і зупинити цих безумців. Дякую вам.